вітаю, студія. Вітаю, шановні глядачі. Все буде добре. Однозначно буде добре, але хочеться від вас трохи більше деталей про те, що відбувається на напрямку, на якому працюєте ви, про Лиманський напрямок. Давайте поговоримо буквально день чи два тому. Пан Черватий говорив про те, що саме цей відтинок фронту, він лідер по артобстрілам Російською Федерацією. Гатять страшно? Так, є така інформація, ми на собі це відчуваємо, поактивнішали артилерійські обстріли наших позицій, шквальний обстріл, вогонь з артилерії, РСЗО, мінометів, також працює авіація ворожа, ну і це все відбувається під коригування, під наглядом БПЛА, які постійно висять в повітрі оперативно-тактичного рівня, орлани та інші російські, і постійно коригують вогонь. Попри це, наші хлопці із Легіону Свободи і Збройних сил, з усіх батальйонів, які тривають лінію фронту, яка досі є стабільною, це відтинок від Сватова до Кремінної, всі ці ліси, посадки безкінечні, наші хлопці заступили на бойове чергування, йде дощ, і в цих умовах йде робота з утримання бойових позицій. Треба відмітити, що ця війна, вона дуже є високотехнологічна, і тут потрібно воювати в першу чергу мозком, а вже потім хоробрістю. І впевнений, що в цьому ми якраз, завдяки цьому ми досі перемагаємо російську армію і утримуємо ділянку фронту від цієї второї армії міра, величезну ділянку фронту в 2000 кілометрів. І дійсно, коли постійне іде спостереження з БПЛА, дуже треба велику увагу приділяти техніці безпеки, маскувати позиції, лишні пересування може коштувати життя. Тому зараз дуже важливо приділяти увагу навчанню військовослужбовців і дійсно мобілізації для того, щоб міняти розвили, які подрік тримають позиції на так російсько-української війни. Пане Руслане, ну скажіть, ми прекрасно розуміємо, що там територія лісиста, і, власне, тут принципово важливо ще й питання погоди. Наскільки їм вдається своєю бронетехнікою там маневрувати, і чи рахуються, в принципі, вони зараз із втратами? Тому що очевидно, що вони зазнають там також шалених втрат від наших не менше, ніж під Бахмутом. Та? До чого вони готуються, які плани вони можуть розглядати? Тому що, коли пригадати, як вони драпали і ганебно тікали з Лиману, то повертатися ще раз туди, ну, це така задача для них не з легких прохід. Ну, скажімо так, з технікою вони не рахуються, тому що у них закритий цикл виробництва техніки, в тому числі і новітніх зразків, які були вперше помічені і знищені на ділянці фронту Сватова-Кремінна, якраз новітні їхні БМПТ та інші зразки техніки, і, зокрема, саме в районі Кремінної спостерігається найбільша концентрація, більша, ніж в Бахмуті, техніки і особового складу підрозділів армії Російської Федерації. Попри це, російська саме техніка вдало знищується, наша арта працює дуже прицільно, знищує техніку як в тилу, так і на передовій, працює арта, працюють дрони, і відповідно вдається всю техніку спалювати, але на їхнє місце приїжджають все нові і нові зразки. Тому техніка, зокрема танки, несуть велику небезпеку нашим позиціям, нашим ВОПам, бліндажам. От, і дійсно потрібно, щоб працює весь злагоджений механізм оборони, лінії оборони, це і аеророзвідка, і арта, і її коригування для того, щоб не допустити втрат наших хлопців, які є для нас найцінніші.
Для нас так, що не можна сказати про Росію. Скажіть, коли говорити про те угрупування, яке навпроти нас, пане Руслане, чи є зв'язок? Да, я вас бачу, ви поки налаштовуєте. Та? Коли говорити про те угрупування російських військ, яке навпроти вас, числа кого воно складається? Чи є там представники цієї мілітарної приватної військової компанії Вагнера, чи там вже десантники, чи там вже змішана солянка, бо вони вже поклали тут в наших землях і морпіхів, і десантників, і всі свої так звані елітні підрозділи? Ну, достатньо ще у них підрозділів, які вміють воювати, не потрібно недооцінювати, але є таке поняття у них, як такі мобіки, піхота, от ця чорна, яку вони взагалі за людей не вважають, які відповідно посилають їх на завідомо позиції, які на яких вони просто подихають десятками і сотнями, їх Уралами вивозять. І це просто ті, кого вони намобілізовували по селах, по там якихось райцентрах своїх, і просто женуть на убій сюди для того, щоб будь-якою ціною захопити Луганську і Донецьку область, для того, щоб показати своєму населенню якісь успіхи. Є також і досвідчені, і підрозділи, які вміють штурмувати, показують певну військову майстерність, але також знищуються нашими підрозділами. І, зокрема, в нашому обороні не вдалося їм взяти жодної позиції. Але це підрозділи, які штурмують, атакують малими групами і намагаються просуватись вперед, дуже добре екіпіровані і несуть небезпеку для наших позицій. А оці свіжо мобілізовані, вони як екіпіровані? Тому що кажуть, коли їх відправляють першими, як гарматне м'ясо, то їх ніхто там і не вдягає, і не намагається захистити, тому що, ну, навряд чи повернуться. Це перше. І друге, щоб коротко, це люди свіжо мобілізовані з числа людей так званого ЛДНР, це ополчення, чи це мобілізовані росіяни, власне, з боліт? В основному це мобілізовані з боліт. Що стосується їхнього екіпірування, запросите там на наступний раз на ефір. Я вам покажу каску трофейну, як вона ззовні і як вона всередині. Це ржава така з болтами, яка тяжка, яка просто прострілюється від найменшого уламка. І якщо рівняти екіпірування наших військових збройних сил, і якщо говорити про загал, рядових, от масові, і саме цих от чмобіків, яких везуть, то це небо і земля. Тобто по екіпіровці середньостатичний ЗСУшник порівняно з орком руським воїном, це космодесант насправді. Тоді до зустрічі, пане Руслане. Дякую вам дуже. Обов'язково чекаю вас наступного разу з цією каскою в етері. А мусимо прощатися. Руслан Андрійко, лейтенант Збройних сил України, боєць Легіону Свободи. Дякую дуже.